Починається осінь. Даремно посилати слова до весни. Позбирались листки біля клена. Над листками мій спів голосний. Зупиніться, послухайте пісню. В цій красивій осінній порі їй у грудях зробилося тісно і самотньо, як в небі зорі. Сьогоднішній концерт заслуженої артистки України, лауреата обласної мистецької премії імені Агатангела Кримського Зої Комарук – це своєрідна пісенно-романсова сповідь. Та й осінь прекрасна і сумовита – це теж романс. Саме такої пори народилась майбутня співачка. І дякуючи Всевишньому, золота осінь з вагомими плодами ступила на її життєву дорогу. І лише пісня, романс, поетичне слово може передати той душевний стан, що переживає людина, наділена Богом талантом, артистизмом, і яка все своє життя присвятила мистецтву, присвятила людям. І саме пісня, романс може передати той душевний її стан. З багатющого репертуару, в якому твори композиторів різних епох, стилів, національних шкіл, сьогодні співачка виконає лише найулюбленіші, найпопулярніші пісні і романси, що якнайкраще передають глибинний світ душі людини, її почуттів, ностальгію за першим коханням, коханням останнім.